Двоповерховий дім із садом, нова амбулаторія та службова автівка. У Чорнотичах Сновського району усе це пропонують сімейному лікарю, якого в ОТГ немає. Майже 500 людей в області змінили місце голосування, аби на місцевих виборах проголосувати на Чернігівщині. Як та коли це можна зробити? Вчителька історії зі Сновська увійшла до топ-50 фіналістів всеукраїнської премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine 2020. Ви дивитесь підсумковий випуск новин, в студії Анастасія Лоза, сурдопереклад Людмила Бабенко. Газифікований двоповерховий будинок з літньою кухнею, гаражем і молодим садом чекає над сімейного лікаря в селі Чорнотичі Сосницького району. Окрім цього, в селі добудовують нову сучасну амбулаторію і за державною програмою куплене службове авто. Однак працювати там нікому. Що робить місцева влада, щоб лікар у громади таки був? Дивіться далі. На год треба два рази їздити до лікаря, мені прокапуватися треба. Кожного божого дня. Я на ніч дві таблетки п'ю, утром дві таблетки п'ю, хожу тоді, бо якщо я не п'ю таблеток, я не можу. Часто і лежу в лікарні в Сосниці, а як своя буде, так будемо до свого лікаря обращатися. Надія – жителька села Чорнотичі на півночі України. Старостат включає 5 сіл з населенням приблизно 2,5 тисячі людей. Свого лікаря округ не має. Надія двічі на рік їздить в Сосницю на огляд та отримати нові призначення. Нам, пенсіонерам, треба вмирати, тому що самі пенсіонери в селі. У нас фельдшер є, так що наш фельдшер направляє у Сосницю. Поки довезуть нас у Сосницю, машини нема, скорої допомоги. Кого в людей просить машину? Відвези, будь ласка. Мертвих привозить нас у Сосницю. Так нам треба лікар, щоб був. Свій, сільський. Екстрену допомогу жителям округу надає Тетяна Тарасенко. Вона тут працює фельдшеркою 26 років. Лікар везде треба. Щеплення ти саме робить. З лікарем я ні за що не відповідаю. Фельдшерка приймає у приміщенні колишньої амбулаторії. Фельдшер буде само собою, лікар само собою буде, як надо лікар треба. Село велике, Кудровка в нас ще там, Козляничі, Рудня, сіл багато. Люди больні ж є, прийшла давлення, це ж добре, що так Таня. Тані треба йти по людях, капельниці ставити. А лікар треба, щоб був. Тетяна працює одна. Поки вона на викликах, в лікарні нікого нема. В селі за державною програмою будують нову амбулаторію для лікаря. З державного бюджету на неї витратили 5 мільйонів 400 тисяч. З місцевого додали ще півмільйона гривень. Зараз роботи йдуть до завершення. Вже десь 95% залишилось прибрати, меблі, помити, це все. І вже готово. Саме треба врач. Усе саме головне. Лікаря для Чорнотичів шукають по всій Україні. Розраховують, що приїде сюди з родиною. Також підібрали для медика будинок. Хата недавно построєна, видно, 15 років назад. Йдемо, подивимося, пройдемо. До хати підведений газ, є газифіцірований. І для дров, і котел дров'яний стоїть. Цей будинок сільрада викупить, коли лікар приїде працювати в село. Під будинком гараж, поряд літня кухня. Є 3 сотки городу. Дадуть більше, каже староста. Нехай лише приїжджає. І автівка в лікаря буде службова для виїздів. За півмільйона машина, дастер машина, уже стоїть куплений, є. У Сосниці, у лікарні стоїть. Виявляємо, скажімо так, випускників наших діток, хто завершував, завершує навчання в медичних закладах. Ну і фактично так ведемо тих діток, які дійсно, родом з Сосниччини. Ну і зверталися, наскільки мені відомо, поки що я не є суб'єктом, який здійснює управління цим закладом, зверталися до профільних медичних установ з проханням направити нам сюди сімейного лікаря. Ну, спочатку, можливо, для проходження ординатури, потім для вже ж працевлаштування. Поки що позитивних, скажімо так, таких обнадійливих варіантів працевлаштування лікаря конкретних нема. Тетяна Лось, Євген Козинець. Новини на Суспільному.
А у Семенівці саме завдяки службовому житлу знайшли лікаря-дерматолога, який залишився працювати у районній лікарні. І цю історію ми покажемо вам завтра в рамках проєкту «Місцеві». 7 вересня упродовж 7 тижнів у виборчому марафоні «Місцеві» Суспільне на всіх платформах розповідає історії з усієї країни про проблеми, якими насправді живуть люди в регіонах. Ми хочемо показати, як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи великих політичних рішень. Розкажемо про медицину, інфраструктуру, житлово-комунальну сферу, екологію, освіту, безпеку та економіку. Перший тиждень марафону присвячений медицині. За минулу добу 112 жителів області захворіли на коронавірус. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Найбільше інфікованих у Борзнянському та Носівському районах – по 21. Крім того, у Ніжинському районі від COVID-19 помер 75-річний чоловік. Він мав супутні захворювання, які ускладнили перебіг хвороби. Нагадаємо, загалом за час пандемії в області інфікувалися 2484 людини, 1079 одужали, 40 людей померли. Майже 500 людей в області змінили місце голосування, аби на місцевих виборах проголосувати на Чернігівщині. Про це Суспільному сказав Валерій Білоокий, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців облдержадміністрації. Зробити це можна, звернувшись до відділу ведення Державного реєстру виборців або онлайн на сайті drv.gov.ua. Ольга Онищенко далі. Переселенка з Донецька Катерина Нікітченко прийшла до відділу ведення Державного реєстру виборців у Деснянському районі Чернігова, аби змінити місце свого голосування на місцевих виборах. Ось дата, підпис. Так, тут дата. Да, дата, підпис. Так, сьогодні у нас 8. 8.09.09.20. Підпис. Будь ласочка. Жінка переїхала до Чернігова 6 років тому, коли на сході України почалася війна. Катерина каже, всі ці роки завжди голосувала. Як тільки дозволили, зразу та сама прийшла, перереєструвалась і голосувала. І зараз також дуже, дуже легко прийшла, паспорт, справка про переселення і все. Син ходить, його друзі ходять. Всі, кого знаю, хто переїхав, всі голосують. Змінити місце голосування можна до 10 вересня включно, сказав начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців облдержадміністрації Валерій Білоокий. Осталось останні дні до 10 вересня включно, тобто це буде останній день. І для цього треба звернутись у відділ ведення Державного реєстру виборців за місцем свого фактичного проживання. Єдине виключення – це виборці, які проживають у 208 округу по виборах народного депутата. Там виборчий процес почався раніше і там 1 вересня вже не можна, уже з 1 вересня не можна змінювати виборчу адресу. Начальник відділу ДРВ Деснянського району Ярослав Галушка каже, людей, які хочуть змінити місце голосування на місцевих виборах, значно менше, ніж було на парламентсько-президентських. Якщо на тих же самих президентських змінили місце голосування там близько 1500, а то й більше, то зараз чуть більше 150 осіб, які змінили місце голосування, це чи працюють, чи проживають тут постійно, зареєстровані десь в другому місці. Також цю процедуру можна зробити онлайн, каже Валерій Білоокий. Достатньо зайти на сайт Державного реєстру виборців drv.gov.ua, в кабінет виборця, і там є електронні сервіси, є сервіс зміна виборчої адреси. Зайти, заповнити свої дані, єдина вимога – це мати цифровий електронний підпис. Змінити місце голосування можна було з початку липня, каже Валерій Білоокий. За цей час в області зробили це 786 людей. 170 чоловік прибуло, тобто фактично мешкають в нашій області і визначили виборчу адресу в нашій області. 305 вибуло, це ну, в Києві чи десь в іншому місті люди фактично проживають. І 311 – це в межах Чернігівської області. Тобто, наприклад, десь в Чернігові прописані, а в селах проживають це пенсіонери. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.
Центральна виборча комісія зареєструвала Сергія Суханова кандидатом в нардепи на проміжних виборах за 208 округом. Рішення ухвалили сьогодні. Суханов родом з Дніпра, де й проживає. Адвокат, як пояснив Суспільному, кандидатом його висунула політична партія Сергія Суханова. Згідно з електронною декларацією, Суханов отримав майже 46 тисяч гривень доходу від підприємництва за минулий рік. При цьому дав у борг 5 мільйонів у гривнях та 2 мільйони у доларах. Володіє автомобілем ВАЗ-2103, за даними ЧЕСНО, не зазначив в декларації своє житло. Суханов – депутат Дніпровської міської ради 7-го скликання, пройшов від партії «Опозиційний блок». Як повідомляє Радіо Свобода, будучи депутатом міської ради, у 2018 році Суханов дозволяв собі антисемітські висловлювання. Через це активісти заблокували йому прохід до сесійної зали. Чоловік заявив, що його побили та звернувся до поліції. Згодом на своїй сторінці у Фейсбук погрожував єврейській громаді Дніпра розпочати, цитуємо, «визвольний рух проти євреїв». Однак депутат відкидав і ці звинувачення. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення рівноправності громадян. Мер Дніпра Борис Філатов повідомив з посиланням на правоохоронні органи, що Сергій Суханов перейшов адміністративний кордон з окупованим Кримом на КПП «Чаплинка». Через цей інцидент депутата виключили з опозиційного блоку. Нагадаємо, до виборів в Україні відбудуться 25 жовтня. По 205 округу в Раду у 2019 році пройшов Валерій Давиденко. 23 травня його знайшли мертвим в його ж офісі у Києві. У міськраді Чернігова розглядають питання про те, щоб відмінити змішану форму навчання для 5-х класів. Про це сьогодні сказав Владислав Трошенко на щотижневій нараді. За словами міського голови, дітям важко навчатися за таким графіком. Рішення про переведення чернігівських 5-класників на стандартну форму навчання планують прийняти до вечора 9 вересня. Нагадаємо, 7 вересня чернігівські школи перейшли на змішану форму навчання, а саме 5 та 11 класи. Класи поділили на дві групи. Перша половина учнів відвідує заняття на одному тижні, інша – на наступному. Вчора близько 40 батьків учнів школи номер 19 прийшли до навчального закладу з вимогою переглянути це рішення. Вчителька історії Зісновська увійшла до топ-50 фіналістів Всеукраїнської премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine 2020. Алла Єрмоленко розробила нову методику викладання. Як вивчають історію учні Сновської загальноосвітньої школи номер 1, дивіться далі у сюжеті Юлії Кулик. В кінці 15 століття які події плинули, перевернули хід історії? Що було зроблено? Великі географічні відкриття, правильно. Розвивається що? Торгівля. Торгівля, так. Розвиваються мануфактури, правильно, товари теж треба було випускати. Алла Єрмоленко – вчителька історії, кандидатка педагогічних наук, а з березня і директорка загальноосвітньої школи номер 1 у Сновську. Вона – одна із фіналісток національної премії для вчителів від громадської спілки «Освіторія». Головний приз премії цьогоріч складає 250 тисяч гривень. Алла увійшла у топ-50. Чесно кажучи, я не очікувала. І коли мені зателефонували, я навіть не зрозуміла спочатку, хто телефонує. Коли вже зрозуміла, то дуже зраділа. Взяти участь у конкурсі Аллу Єрмоленко спонукала донька ще у 2019-му. Вона наважилася цьогоріч. Алла Олександрівна – добрий вчитель, найкращий у школі, я так вважаю. Вона дуже внятно розказує матеріал, і у нас… Весь клас знає історію. Моя любима тема – це як із обезьяни пройшов чоловік. Ми вивчаємо, як створився світ, і як створилась наша країна і інші країни. Це дуже цікаво. Алла розробила власну методику викладання історії. 2005-2006 рік, тобто як у мене з'явився вдома ноутбук, тоді і проєктор, і тоді, власне, вже почалися перші напрацювання. Тоді Алла носила ноутбук з проєктором на уроки з дому. Потім у школі з'явилася власна техніка. Вчителька використовує інтерактивні технології, щоб зробити історію більш наглядною. За сюжетом цієї гри діти повинні відповісти на всі запитання, і тільки тоді козаки зможуть врятувати своїх наречених із полону.
Вчителька робить акцент не на начитці матеріалу, а на активній взаємодії з учнями на уроках. Діти менше слухають учителя, а більше працюють із джерелами, дають їм опис, відповідають на певні завдання, які ми використовуємо на уроці. Діти почали більше цікавитися історією, і тому ось багато з'явилося переможців. Учні Алли Єрмоленко – переможці районних та обласних конкурсів, призери конкурсів Малої академії наук, президентські стипендіати. Саме ось ця методика дозволила дітей зацікавити. Ми пішли вже далі. Ми пішли в археологію, ми пішли в історичне краєзнавство. Юлія Колик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. У мене все на цю годину. Я прощаюся з вами та бажаю приємного вечора. Будьте здорові та залишайтеся Суспільним.